4 роки судової тяганини не тільки загартували цих жінок у боротьбі за своє ж майно, але й добряче втомили. Відстоювати свій магазин допомагає хіба що віра. Віра, що цій історії прийде колись таки кінець. Ми вже не відступимося від того. Раз ми вже почали, Бог нам поміг витримати 3 роки, та ще й 4-й рік витримав. А чи вже лише колись буде тому конець? Надоїло, але у нас другого виходу немає. На сьогодні спірне приміщення магазину пустує, і свідоцтво на право власності залишається у тодішнього нотаріуса власниць магазину, з якого, як запевняють жінки, і почалася ця гучна історія. Вони ж укотре біля дверей суду. Нині це обласний апеляційний. Ми подали на неї позов до суду городського. Городський суд не взяв це до розгляду. Подали ми зараз у апеляцію. Все почалося з неї. І свідоцтво на власність на даний час, що ми добиваємося, знаходиться в неї наше старе свідоцтво, вона не хоче його віддавати. У цій справі наразі є кілька судових напрямків. Один із них, кримінальний, стосується розтрати коштів колишнім керівником магазину. До слова, нині це вже повторна апеляція на вирок місцевого суду щодо дій екс-керівниці. Разом із тим, адвокат потерпілих відзначає і певні зрушення у цій справі. Хоч і залишаються факти, які потрібно відстоювати далі. Наша позиція залишається незмінною. Ми підтримуємо свою апеляційну скаргу. Примітним є те, що вже і прокуратура підтримує позицію потерпілої сторони. Ми не погоджуємося з тим, що, в принципі, на нашу думку, інкримінуючи їй менше за суспільною небезпечністю злочинне діяння, вони дають можливість ухилитися пані Запорожець від відповідальності за ті правопорушення, які, на нашу думку, вона дійсно вчинила. Однак сьогодні довгоочікуваний розгляд справи так і не відбувся. За слів працівників суду, напередодні суддя захворіла. Засідання вчергово перенесли на невизначений термін.